Сценаріїв для окупації Херсонщини та Харківщини на Запорізькому напрямку не буде, розповів Суспільному полковник запасу ЗСУ Владислав Селезньов. За його словами, окупанти звели 3 лінії оборони. Втім, результати українського наступу можна очікувати в середині липня. З урахуванням того, що лінії оборони на Запорізькому напрямку росіяни створили щонайменше 3, крім того, є ще декілька осередків оборони, зокрема в районі Новосилівки, в районі Токмака, ближче до Мелітополя. Очевидно, що за таких умов проламити оборону противника справа досить складна. Тим не менш, українська армія діє відповідно до ухваленого плану. Вона активно використовує свою перевагу високоточної артилерії і найповільна, але тим не менш, нищить ворогів. За словами Владислава Селезньова, на запорізький напрямок окупанти перекидають десантників та військових 22-го армійського корпусу, який дислокується у тимчасово окупованому Криму. Росіяни ще й досі не знають, де саме будуть задіяні основні ресурси, резерви українських сил оборони. І в той самий час, коли росіяни вже задіяли свої ресурси за таких умов, маневр силами, які можуть реалізувати українські сили оборони, може стати таким собі неприємним сюрпризом для російських окупантів.